Під ворожий ракетний обстріл 50-річна Алла потрапила під час чергування в Селидівській лікарні, що на Донеччині. До Дніпра поступила у вкрай тяжкому стані. Десятки переломів кісток, струс мозку, скальповані рани. Жінка була у комі. А це якраз поранення, яке принесла Алла. Жаль, вона втратила око. На сусідньому ліжку Людмила Завдіївки. 50-річна жінка завдяки медикам вже йде на поправку. Я просто запросила Антилона, просто почувствовала, була в каком-то омненом состоянии лежати, как гарячим, как там-то. Росіяни атакували Донеччину з 13 на 14 лютого. П'ятьох поранених цивільних привезли до Дніпра. Троє готуються до виписки. Алла та Людмила постраждали найбільше. Лікувати поранених стало важче, зазначають фахівці, адже війна вже не така, яка була 10 років тому, коли 90% складали кульові поранення, констатують медики. Зараз же це переважно мінно-вибухові. До сотні операцій на день 80% постраждалих – військові з лінії фронту. Десятки тисяч поранених пройшли через наші стіни. 95% з них повернулися додому. 82% наших поранених пацієнтів пройшли через реанімаційне відділення. Зроблено майже 28 тисяч операцій тільки в 2023 році. 19 лютого до лікарні Дніпра поступив вкрай важкий боєць. 23-річний Андрій отримав десятки поранень на полі бою, втратив більше, ніж половину об'єму крові. Йому вже перелито 5 літрів крові і плазми. Ми боремося за його життя і знаємо, що якщо все будемо робити вчасно, якщо буде у нас кров, ми обов'язково врятуємо. Тому медики закликають здавати кров. Підкреслюють, вона треба щодня. Лікарі чекають донорів 23 лютого о 10 годині. Оксана Ващенко, Руслан Герасименко, Open News, телеканал «Відкритий».